Булавою вільний козак виділяє, для тебе кінця і початку помсти немає. Всі раю та пекло перекваліфікуємо для тих, хто матір уразив. Для тебе помста локація, мінус цивілізація, а далі сина. Немає кращого раю, щоб чути звуки падли та ката. Муки вже на тебе чекають, син не один, а ми тебе коли перші дістанемо, як курча в маринаді тяжких муки. Доставимо, на безріко ставимо своїй родині. Час минув, ваших раїв пекла, іншого життя, ера волі рухається. День матері для всіх матерів землі. Хай щастить матерям та квіти. Для тебе помсти локація мінсу цивілізація. Для сина немає кращого раю, щоб чути звуки падли та ката. Муки вже на тебе чекають, син не один, а ми тебе коли перші дістанемо, як харча в маринаді тяжких муки. Доставимо на безрік, оставимо своїй родині. Час минув, ваших раїв пекла, іншого життя, єра волі рухається. Земля нову форму свого ДНК обновляє, а воля як серце землі. Ритм новий, мови нас не чули, не чекали нігде, але ми чекали цієї миті. Один раз наступив наш час, суд для мати вижимаємо, або суд прочитай, навпаки сина вільного відчує. Думав своїх, а там, де зерно коріння росте, та все твоє з кожною метю помсти, відчуття за матір кожну на землі. Тобі час ні шани, ні захисту, ні героїв не настав. Помста це добро, щоб нове коріння росло. Не думаєш, не переможеш, немає на сил, не зброї, ні у кого. В кожній частині куточка землі і всього, що навколо нового. Кос суд, нам потрібні твої частини, навіть там, де твої фікалії колись на землі упали. Раз звук повернеться, навіть слюні за все твоє існування не минеться. Все повертаємо від пилинки до травинки, від першого подиха до останнього, щоб кожна материнська сльоза новим морем на землі зажила. Коли всі вчила алфавіт, я читам корми материнських мук та мої земля. Це вона мати, це фундамент всього, що живе на землі. І землі мати, час не раз плати та покрань мить помсти. Вітром дує острівки на годинках, рахує вітер, поки є земля рухає. Все вічності, докінченості вже устали, кінець знайшли. Якщо немає річки рибі, щоб плити, і всіх викинуло на плити, і більше ні. Ніколи не буде такої людини, як вода на землі, бо час переродження всього, щоб сонце землю заряджала, воля була мати, жила сонце. З кожною миттю становиться горячіше, пече сильніше, вже землі нові центр сонячного проміння, вперше все вигоріло до коріння, ми чекали мить, коли будемо з матір'ї робити землю іншу та нову, щоб стерек в ритм постійного підбільшення температури сонця, як мати виношує дитину, потім обрізає собою зв'язок і викидує частку, яка мертва, пуповина твоя, і мати далі жити. Вільний козак виділяє, для тебе кінця і початку помсти немає. Всі раю та пекло перекваліфікуємо для тих, хто матір уразив. Для тебе помста локація, мінус цивілізація, а далі сина. Немає кращого раю, щоб чути звуки падли та ката. Муки вже на тебе чекають, син не один, а ми тебе коли перші дістанемо, як курча в маринаді тяжких муки. Доставимо, на безрік оставимо своїй родині. Час минув, ваших раїв пекла, іншого життя, ера волі рухається. День матері для всіх матерів землі. Хай щастить матерям та квіти квітуть. Навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках?
я вам лишаю всі райди із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увесь рушники. Лишайте щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайте щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Мінус цивілізація, а далі сина. Немає кращого раю, щоб чути звуки падли та ката. Муки вже на тебе чекають, син не один, а ми тебе коли перші дістанемо, як курча в маринаді тяжких муки, доставимо, на безрік оставимо своїй родині. Час минув, ваших раїв пекла, іншого життя, ера волі рухається. День матері для всіх матерів землі. Хай щастить матерям, та квіти квітуть.